перший раз сьогодні. Думаю, що будемо в дальнішому також продовжувати ту традицію. Я дуже радий і дуже гарно себе почуваю. Для мене це великий подвиг. Ще з дитинства я хотіла це зробити, покупатися в Йорданських водах, але не наважувалася. А цього року все-таки наважилася і надзвичайно щаслива. Вірю, що сьогодні вода має якісь чудодійні сили, щоб вилікувати нас, можливо, і душу, і наше тіло. Того вирішила скупатися. Це не вперше, колись в Україні вже купалася, але за останні 3 роки вперше. В цей день то проходить так, якби очищення не тільки тіла, а й душі. І це надзвичайно цілюща вода. То є очищення, то є свіжість, дістаєш таку енергію. Взагалі це дуже хороша традиція, зміцнює віру в Бога. Дякую всім, дякую за таку велику кількість молодих людей. Ми будемо мати тут ще на 2-й рік ще більше людей. Починалося з маличку, але Бог надальше буде мати багато. Так вздовж будуть люди, колядувати будемо.